квіточий весняний сад. Яка прекрасна картина відкривається перед нами. Голова йде обертом від ніжного весняного запаху. А яка приємна на дотик квітуча гілка. Ніжні пелюстки потрапляють тобі на обличчя, одяг. Йдеш по саду і радієш життю. Чарівні красі матінки природи. І на душі стає легко і затишно. Таких садів чимало у кожному селі. Не виключення і Новоолександрівка Покровського району, цікаву і захоплюючу історію якого ми вам сьогодні розповімо. Походження назв відразу 17 населених пунктів Покровського району пов'язано з використанням прикметника «Новий». І у більшості випадків села з такими назвами порівняно молоді населені пункти. Але є серед них і такі, які можуть похвалитися своїм історичним минулим. В основі багатьох топонімів лежать імена перших власників поселень або імена членів їх сімей. Імена святих або імена перших переселенців, тобто сельських ватажків. Тому на території Покровського району в різні часи було 4 Федорівки, 3 Сергіївки, 3 Олександрівки, 3 Миколаївки. Це створювало певні проблеми, тому стали з'являтися Новоолександрівка, Новогригорівка, Новомиколаївка. Новоолександрівка – одна з найпоширеніших назв в Донецькій області. На території Покровського району розташовані два таких населених пункти. Перша знаходилася північніше сучасного села Новоолинівка Костянтинівського району та входила до складу Городівської волості. Там працював знаменитий кахельний завод братів Данцігер. Ця Новоолександрівка була володінням генерал-майора Олександра Миколайовича Рубашкіна. Біля Новотроїцького розташувала ще одна Новоолександрівка. Це колонія німецьких протестантів «Германсталь». Вона була заснована в 1889 році на місці деревня Олександрівка на лівому березі річки Салони. Ще в царські часи колонії встигли повернути назву Олександрівка і ще до революції встигли перейменувати в Новоолександрівку. Центр сільської ради сучасної Новоолександрівки заснували у 1892 році селяни з сіл Гродівка, Михайлівка та Селидівка. За спогадами старожилів, серед перших переселенців були Хоружа, Білик, Груша, Кравченко, Лагода і Птиця. Ці землі, на яких розташоване сучасне селище, належали генерал-майору Івану Петровичу Шабельському і іменувалися Петровська Воздвиженська пустка. Після скасування кріпацтва ці землі перейшли в користування селян-власників з селищ Воздвиженська і Петровська. В самому кінці 19 століття частину цих земель і придбали переселенці Селідівки і Гродівки. Так вже у 1895 році товариству селян у складі 43 домогосподарств на чолі з Никоном Григоровичем Лагодою належали 2264 десятини землі. У 1917 році хутор Новоолександрівка увійшов до складу Гродівської волості Бахмутського повіту. Мешканці хутора були прихожанами церкви в ім'я Успіння Пресвятої Богородиці, яка знаходилась в селі Архангельському. За даними Катеринославської єпархії, у 1908 році тут було 35 дворів і проживало 140 чоловіків і 106 жінок. А згідно з відомостями землевладіння Бахмутського уїзду за 1915 рік, 36 домогосподарствам належали 1509 десятин землі. Тож не дивно, що навіть в ті часи інфраструктура у селі була доволі розгалуженою. В Новоолександрівці і зараз є будівлі, дахи яких покриті черепицею, виготовленою ще в дореволюційний період. Найчастіше зустрічається черепиця з клеймом ВС «Малашко». Але серед власників Залізнянської волості значиться один – Василь Семенович Малашок. Цей Малашок проживав в селі Архангельському і в 1915 році володів земельною ділянкою в розмірі 200 десятин. Також він значився власником механічного цегельно-черепичного заводу. Цей завод був розташований на відстані 4 кілометрів від станції Очеретина. І на сьогодні територія Малашка співпадає з територією колишнього цегельного заводу селища Керамік.
Завод був обладнаний печами системи Дездриха і Гедриха на 16 камер, по 1600 штук цеглин і черепиці в кожній, двома електродвигунами по 36 кінських сил і газовим, потужністю в 16 кінських сил. На заводі працювали 62 робітника. Завод виготовляв 1200 тисяч цеглин на рік. У 1917 році Україна вступила в новітню добу своєї історії. Революційні події та державні перевороти відлунням доходили до мешканців хуторів. Вони неохоче втручалися в політику. Вся увага була зосереджена на сільськогосподарській праці. Перші роки радянської влади хутір Новоолександрівський входив до складу Архангельської волості Гришинського повіту. А з 3 березня 1923 року в адміністративному порядку село Новоолександрівське було включене до Желізнянського району Артемівського округу Донецької губернії. З 1926 по 1930 роки вже за новим територіальним поділом хутір Новоолександрівка увійшов до складу Воздвиженської сільради. Згідно з подвірним переписом Донецької губернії за 1923 рік, за хутором Новоолександрівка Желізнянського району значилися 47 домогосподарств, 305 жителів, з яких 156 чоловіків і 149 жінок. 30-ті роки ХХ століття вписані трагічними сторінками в історії українського селянства. Цей період радянська влада впроваджує колгоспи як найбільш зручну форму викачування ресурсів від села до міста. Селяни чинять опір, а радянська влада застосовує всю репресивну машину. Репресії, розкуркулювання, реквізиції та терор голодом. Врешті-решт опір селян подолано, а колгоспи були створені. Совхоз был создан в 30-х годах, он был очень богатым. Здесь были развиты различные отрасли, животноводство, птицеводство, скотоводство. Даже выезжали на Всесоюзную украинскую выставку в Киеве. В 30-е годы было создано государственное предприятие «Совхоз Ударник». Почалася Друга світова війна, і чоловіки Новоолександрівки пішли на фронт захищати свій рідний край від нацистських окупантів. 107 жителів села пішли воювати, 46 загинули на фронтах Другої світової війни, 44 були нагороджені бойовими орденами і медалями. В пам'ять про тих, хто не повернувся з війни, встановлений пам'ятник вічної слави загиблим односельчанам. Але не тільки біля пам'ятника вшановують пам'ять односельців, загиблих в роки Другої світової. Є в Новоолександрівці і музей, в якому зібрані відомості про історичні події минулих років. Сільський музей, навіть в роки радянської влади, незважаючи на ідеологічне забарвлення, був, можливо, єдиним осередком історії і краєзнавства села. Він до наших часів залишається тим єдиним містком, що з'єднує сучасність і минуле джерелом інформації про історію рідного краю. В нашій школі в 1986 році був створений музей. Музей бойової і трудової слави. Створений він був руками учнів, педагогів, жителів села. И мы гордимся своим музеем. Музей имеет разделы. Один раздел посвящен герою Советского Союза Михаилу Мефодьевичу Холоду. Другой раздел посвящен воинам, которые погибли в Великой Отечественной войне. Есть у нас раздел, посвящен воинам-интернационалистам. А также раздел о достижениях нашего села, о людях, о их работе и их свершении трудовом.
Живем мы в такой серой зоне, если можно сказать, потому что у нас здесь и обстрелы бывают, и снаряды находим, и были такие моменты, когда детей мы вводили в подвал. Достаточно сложно было. Поэтому в связи с этими обстрелами у нас повыпадали окна. Летом мы планируем провести капитальный ремонт музея. Слухаючи, як буденно та спокійно люди говорять про руйнування від снарядів, спочатку дивуєшся, а потім розумієш, що з початком АТО людям нічого не залишалось, ніж взяти відповідальність за виживання тільки на себе. Тому латають дірки в дахах та стінах, і ось вже третій рік поспіль, приступаючи до польових робіт, обов'язково викликають Державну службу з надзвичайних ситуацій. На территории находятся два базовых предприятия. Это БТА «Агроинвест» и мы небольшое предприятие после реорганизации агрофирмы «Александровск». После реорганизации много есть выходцев, есть фермеров, с которыми мы на сегодняшний день работаем, сотрудничаем. Те, которые вы взяли в натуре выделенную землю и работают. Но с 2014 года у нас были проблемы, так как мы находимся в самой крайней точке Красноармейского района. Мы граничим с двумя районами, это Константиновский, Ясиноватский и наш район, где с 2014 года проходят боевые действия. А то наше хозяйство тоже было задето. В 2014 году, когда все работали, мы не могли начать работу, потому что у нас на территории наших полей находилось много не разорвавшихся снарядов, ракет. После огромное спасибо вмешательства нашего МЧС областного, которые прислали разминирование машины. И они в течение недели разминировали, и мы начали работать. Что повлекло за собой сокращение сроков посева, нарушение сроков посева, вместо того, когда все сели, мы стояли. Вот. И немножко было трудности. Окрім успішно працюючої агроферми, в селі діють і всі об'єкти інфраструктури. Зберегли тут і клуб. В ньому малеча із задоволенням відвідує безкоштовний хореографічний гурток. У нас образовался 2 года назад танцевальный коллектив. Силами ДК, силами отдела культуры и в данном случае силами поселкового совета. В общем, был организован такой танцевальный зал. Вот. Дети могут сюда приходить, заниматься. Преподаю хореографию. У меня есть профессия. Я ее в Донецком училище культуры приобрел. Мы занимаемся по 1,5-2 часа, в зависимости от того, как загружены дети. Если они в школе устают, то мы тогда занимаемся чуть меньше. Ну, в общем-то, ездим на конкурсы, стараемся. Вот скоро будет шанс у нас, мы будем заниматься там, про это будем участвовать. Надеюсь, что займем одно из призовых мест, потому что я стараюсь детей приучить к хорошей технике, стараюсь от них добиться максимального исполнения движения и всего остального. У нас есть девушки, которые хотят следить за своим телом, хотят следить за своим здоровьем. Вот. То они приходят сюда вечером после работы, и мы занимаемся час фитнеса. У нас есть отдельная группа, которая занимается. Тож в селі багато талановитих людей. Одна із них – Галина Олександрівна Якимцова. Ще у 1976 році жінка переїхала із Житомира та все життя пропрацювала будівельником. Але творче жіноче вміння робити красиві ковдри та вишивати гарні речі не втратила. Приїхали, стіни пусті. Такого нічого не було. От. То подивилася. Там іголки продавали на ринку, то подобне. Знаю, що я рисувати можу. Ото сама. 2 ковра я вибила, а потім на кресло, потім на стулья вибивала. Поначалу я рушники вишивала, як приїхала. А потім як-то вони тут не в моді.
Вот. Поехала на Житомирщину в отпуск. Опять вспомнилось все. А это болели, война началась. Вот нервы успокаивать. Вот эту картину я, как война началась, вышла. Живе Новоолександрівка і своїм духовним життям. Раньше в этом здании у нас была начальная школа, потом детский садик, а потом начали строить храм. Ну, это было примерно в 2000-х годах, в начале 2000-х. До сих пор идет строительство, вы можете это видеть. Вот. Ну, строимся потихонечку, потому что средств особых нет. Приход у нас небольшой, около человек 20. Ну, службы проводятся у нас по воскресным дням регулярно, по праздникам, по большим праздникам. Особенно торжественные большие службы по пасхальная, рождественская, богородичная. В храме работает воскресная школа. Батюшка приезжает из Каракова Новоэкономического. Сьогодні, незважаючи на важкі часи, Новоолександрівська сільська рада має доволі розгалужену інфраструктуру. В Олександрівський сільський совет входять 4 населених пункти: село Новоолександрівка, село Воздвіжновка, Бароновка і Тимофеївка. Всього проживає 716 чоловік в населених пунктах. На території села знаходяться школа, дитячий садик, амбулаторія, два клуби. Один клуб действующий, другой требующий ремонта. Ну і як же в селі без пасіки? Коли по весні гілки дерев тільки починають себе уквітчувати, працьовиті бджілки одразу ж приймаються за роботу, аби невдовзі порадувати нас смачним медом. І в Новоолександрівці чимало тих, хто знається на цій справі. Кусають хорошо, це полезно. А я їх не боюся. Мені по 11-16 штук кусали, я не боявся. От день пробили, 15 штук укусили, 10. Перше начало так, а потім навіть і цього нету. Шишки. От так, знаєте, як комарик. Ось така квітуча, яскрава і запашна весна в селі Новоолександрівка. І хоча селяни зараз живуть поруч з лінією проведення антитерористичної операції, вони звикли до звуків, які доносяться з передової. Новоолександрівці все більше часу проводять на відкритому повітрі, порячись по господарству. День стає довшим, погода приємнішою та теплою. Тож завітайте і ви до бабусі чи до родичів у рідне село, або проведіть вихідні із сім'єю, подорожуючи по нашому мальовничому району. А ми знову підготуємо для вас цікаву розповідь про чергове неповторне у своїй красі українське село на Донеччині.